Пандемія зруйнувала багато компаній малого і середнього бізнесу. Але з труднощами не впорались навіть деякі світові бренди-гіганти. Які з компаній оголосили про своє банкрутство? Компанія Victoria's Secret. Про банкрутство заявила британська філія компанії, а не вся мережа. Наважилась фірма на таку заяву влітку 2020 року. У Великій Британії працювало 25 магазинів та офіс компанії. Однак через пандемію їх всі довелося закрити, а працівників відправити в неоплачувану відпустку. За кілька місяців карантину філіал бренду заявив, що вже не може виплачувати орендну плату і планує почати процедуру банкрутства. На щастя, закривати філіал не довелося, його викупив бренд Next, залишивши за собою контрольний пакет акцій. Завдяки цьому британська Victoria's Secret існує до сьогодні. Компанія Topshop. Бізнес-жертвою коронавірусу стала британська компанія Arcadia Group, яка володіє кількома брендами одягу. У її власності знаходиться популярний у світі бренд Topshop. Справи компанії ще до пандемії почали йти вниз. Arcadia Group домовилася з орендодавцями зменшити орендну плату за приміщення їхніх магазинів, допоки компанія знову не повернеться в русло. Орендодавці погодились і знизили ціну. Але зовсім скоро магазини довелося закрити на карантин через коронавірус. Справи так і не вдалося налагодити. Вже під кінець року власник компанії оголосив про початок процедури банкрутства та закриття магазинів. Групу викупила компанія з онлайн-продажу одягу ASOS. Експерти вважають, що серед всіх британських бізнесів Arcadia Group найбільше постраждала від пандемії. Компанія Cirque du Soleil. Легендарний цирк «Дю Солей» не зміг пережити карантин. І з боргом в 1 мільярд доларів був змушений оголосити про початок процедури банкрутства. Відбулося це ще під час першого карантину у 2020 році. Три місяці цирк стояв закритий, світові турне довелося скасувати. За цей період і набіг 1 мільярд боргу. Адже компанія брала кредит на підтримку бізнесу. А оскільки пандемія тільки набирала обертів, то планувати вихід із фінансової кризи цирку було нереально. Тому що компанія навіть уявити не могла, коли карантин закінчиться і вистави можна буде відновити. Саме в цей період прийшли інвестори і надали компанії великий кредит в обмін на контрольний пакет акцій. Це врятувало «Дю Солей» від банкрутства, але цирку довелося практично перейти у власність кредиторів. Неважливо, це лише починаюча компанія чи бізнес, який злагоджено працює кілька десятиліть і приносить шалені прибутки. Пандемія змогла зруйнувати працю, яка велася роками, і продовжує руйнувати досі.